Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбанчук. І сьогодні в наших гостях, власне, такі спортивні спікери. Адже тріумфатори Дефлімпійських ігор з Дніпропетровщини готуються до всеукраїнських змагань. І сьогодні в нас, в наших гостях, Владислав Кремляков, п'ятиразовий призер Дефлімпійських ігор з плавання. Вітаю вас. Вітаю. Також сьогодні в наших гостях Олена Зайцева, начальниця Дніпровського регіонального центру «Інваспорт». Вітаю вас. Та, власне, головний тренер Дефлімпійської збірної з плавання Євген Сігалов. Я вас вітаю. Ну що ж, Владислав, з вас почнемо. Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося вибороти цілих 5 медалей? Розпочну з того, що ці 5 медалей, вони були дуже тяжкими для мене, але, адже тренування, які почалися у лютому місяці, вони почалися як почалась війна, 24 лютого. Ми приїхали на острів Мадейра, де у нас були тренувальні збори. І коли ми прилетіли туди, ми почули дуже негарну звістку про те, що коїться в нашій країні, почалася війна, і було дуже тяжко перебудувати свій план тренувань та все і підготуватися до них. Але цей шлях ми подолали і я виборов ці 5 нагород, 2 з яких золоті, 1 срібна та 2 бронзові. І я дуже пишаюся своїм результатом на цих змаганнях і дуже вдячний тренерам, країні, рідним, близьким та усім, хто мене підтримував на оці тяжкі часи підготовки до Дефлімпійських ігор. Україна вами пишається надзвичайно. Яка з цих медалей була для вас найскладною? У мене основна дистанція – це 200 метрів на спині. І я виборов на цій дистанції золоту нагороду і дуже пишаюся цим. Проплив я по найкращому часу, це був найкращий час, і я дуже пишаюся цим. Вона була дуже складною, це була перша винагорода моя золота на цих змаганнях, і вона моя улюблена, тому що ця дистанція була основною, першою, і було складно морально підготуватися, але я все переборов і здобув перемогу для України. Вільний стиль на спині, просто вільний стиль або ж комбінований мікс. Який вид вам дався найскладніше? Найскладнішим, ще раз повторюсь, це було 200 метрів вільним стилем на спині, адже це була перша дистанція і було дуже тяжко морально підготуватися, тому що коли це перший старт, дуже є такий невеличкий мандраж, адже це перша дистанція, щоб не зробити помилок і гідно представити себе на цій дистанції, і саме Україну. Владислава, що вас мотивувало, крім, власне, нагород? Яка була мотивація? Що вам давали сили? Давало сил – це саме ситуація в нашій країні. Я був дуже стривожений тим, що коїться в нашій країні, адже моя сім'я, мої близькі знаходились в Україні, саме у Дніпрі. Це були моя мати, тато та сестра молодша, якій 8 років. Вони знаходилися в місті Дніпро і нікуди не хотіли виїжджати, тому я дуже хвилювався за них і саме за своє місто, що у ньому коїться, та Україні в цілому. І дуже було тяжко, але усі ці складнощі побороли і виступили гідно за нашу країну і за наш рідний край. Як вас зустріли у Дніпрі після змагань? Зустрічали у Дніпрі перші зустрічали це мама та тато та з молодшою сестрою. Вони зустріли мене на
Дніпровському автовокзалі. Ми добиралися дуже довго, адже переліт з Бразилії до Європи, до Амстердаму, потім з Амстердаму до Варшави – це були перельоти. Ну, у нас було три пересадки. Ми летіли з Бразилії до Сан-Пауло, потім з Сан-Пауло до Амстердаму, потім з Амстердаму до Варшави. І потім був дуже тяжкий шлях, це по Україні, на автобусі. Ми добиралися з моїм тренером Євгеном Сігалом 31,5 годину. Я засік час, і це був тяжка дорога, але ми подолали цей шлях і дібралися сюди, щоб в рідний край, Дніпро. До яких змагань готуєтеся зараз? Зараз ми готуємося до чемпіонату світу з плавання, який буде у Буенос-Айресі, це Аргентина, у 2023 році. Це буде чемпіонат світу з плавання. Саме ми зараз готуємося до нього і дуже хочемо так само гідно представити нашу країну на цих змаганнях і вибирати ще більше нагород. Для вас персонально, наскільки ці змагання будуть важливі? От особисто для вас? Для мене це, по-перше, це були перші змагання такого рівня для мене, міжнародного рівня. І було важко, але я представив, вважаю, що гідно свою країну на найвищому рівні. Виборов ось ці 5 нагород і дуже пишаюся тим, що переконав і себе, і усіх у тому, що гідний представляти нашу країну на цих змаганнях. І ще питання до вас таке про роботу над помилками. Що треба підтягнути? Це або дихання, або швидкість, або техніку. Я вважаю, що завжди є помилки, без них ніяк. А саме це на двох дистанціях, це моїх дистанціях 50 метрів на спині та 100 метрів на спині. У мене є невеличкі помилки з швидкістю, тому що коли тренуєш стайерські дистанції, це як 200 і далі, 200-400 метрів. І є проблеми з спринтерськими дистанціями, тому буду готуватися за цими дистанціями також і не забувати про свої основні дистанції. Та саме 50, 100 і 200 метрів на спині. І буду намагатися тренувати їх, і щоб були не бронзові нагороди, як зараз, а золоті усі. Останнє питання. Скажіть, будь ласка, чому зараз українські спортсмени мають бути найсильнішими в світі? Я вважаю, що це дуже важливо для нашої країни, наших громадян, українців, усіх. Тому що ми, як спортсмени, у нас свій фронт, це спортивний фронт, на якому ми показуємо, що усьому світу, що є Україна, буде Україна, і що Україна є найсильнішою нацією не тільки на фронті, як наші Збройні Сили України показують усьому світу, а ще й у спорті. І ми тим самим показуємо світу, що Україна буде, є і завжди була. Дякую вам. Так, дякую. Євгене, до вас тепер питання. Який результат показала наша збірна з плавання? Давайте, будь ласка, нагадаємо. І реально, наскільки було складно виступати при цьому, що у твоїй країні війна? Адже спортсмени, як вже сказав Владислав, це було морально важко, коли їхні рідні тут у небезпеці були. Да, очень было тяжело. Первоначально подготовка, когда шла на учебно-тренировочных сборах, в первые дни морально ребята практически были все расстроены, руки опустили. Как вы подняли дух? Начали разговаривать, что все будет хорошо, не переживайте.
Украина справится, наши воины стоят на защите. И благодаря поднятию морального духа, то, что все эти победы, которые сделала сборная команда по плаванию, это все посвящалось военным силам Украины, нашим воинам, которые обороняют нашу страну. И благодаря этому сборная команда заняла общее командное по плаванию второе место после Соединенных Штатов. В принципе, это был успех наш, потому что никогда в плавании столько золотых медалей мы не брали. Это 10 золотых медалей взяла команда, 10 серебряных и 9 бронзовых наград. Это весомый вклад мы внесли. В общем, это историческая подія? Я думаю, да. Да. Власне, пані Олена, від вас також хочеться почути, перш ніж ми поговоримо про змагання, які будуть, про все ж Дефлімпіаду. Чи очікували такий крутезний результат? І наскільки вона була важливою, через повторюсь питання, саме під час війни? Під час війни було дуже важко вирішити питання від'їзду національної дефлімпійської збірної команди на участь у Дефлімпійських іграх. І завдяки керівництву країни це питання було вирішено. Це було тема невеличке диво, яке сталося в період війни. Чисельна дефлімпійська команда у складі 240 осіб, 170 спортсменів, серед яких було, відправилась до далекої країни Бразилії. Скоротили ми дуже склад національної збірної команди спортсменів. Планувалась участь 276 спортсменів, а поїхало тільки 170. Тому що, по-перше, це фінансове навантаження дуже важке. По-друге, не всі спортсмени претендували на призові місця. І тому критерій відбору був тільки призові місця на Дефлімпійських іграх, які підтверджені вже були в минулих роках на міжнародних змаганнях. Тому от такий склад спортсменів обмежений поїхав, і тому саме тільки 10% спортсменів, 10% не вибороли медалі дефлімпійські. Це були юніори, це були види спорту, які ми підтримували для розвитку. Це були ветерани спорту, які вже не змогли показати. Але це всього 10%. Це дуже невеличкий показник у неотриманні медалі. Дніпропетровщина наша також з честю представила наш регіон. 40 спортсменів виступало, 35 медалістів. Серед них 18 мультимедалістів. Найпотужніші медалі вибороли плавці. Калюжанка Владислава, Аніта Махнік, 7 нагород. Владислав 5, по 4 нагороди у Віолети Ликової, це кульова стрільба, у Соломії Куприч, легка атлетика. З декількох видів спорту наші дніпропетровчани, дніпровці посіли перші місця в видах спорту серед регіонів України. Це легка атлетика, дзюдо, баскетбол. Дуже тріумфальний виступ баскетбольної збірної команди, яке на 100% складається з наших містян, з наших дніпровців. І вона виступила дуже феноменально, ні одної гри не програла. І фінал з командою США, законодавцем баскетболу, виграла з рахунком 99-61. Це значний такий рахунок у дуже відповідальній грі. І Дніпропетровщина посіла перше місце за кількістю золотих нагород. 67 всього нагород завоювали наші дніпропетровські спортсмени, 44 з яких золоті. Посіла перше місце серед регіонів України, маючи у складі другу позицію, тобто по складу, по кількості учасників регіон був на другій позиції після міста Києва. Пані Олено, наразі наш світ змінився кардинально. Війна торкнулася всіх. Чи важко наразі організовувати тренування спортсменів? От, зокрема, на Дніпропетровщині, з різних видів спорту. Так, дуже важко було в періоді підготовки, і зараз дуже важко відновити 100% навчально-тренувальний процес всіх спортсменів. По-перше, це безпека спортсменів. Не всі спортивні споруди працюють
тому що не можуть забезпечити цю безпеку спортсменів. Тому ну, дуже-дуже неспецифічною була підготовка, дуже такою розірваною була підготовка. Тому усі керівники і тренери дуже переживали про те, як перенесуть це спортсмени, які результат вони покажуть. Дуже багато спортсменів виїхало за кордон для забезпечення тієї ж самої безпеки, і більшу частину тренувань по підготовці до Дефлімпійських ігор було забезпечено за кордоном. Це дуже великий обсяг роботи був проведений з міжнародними організаціями. Ні, фінансування нам допомогли країни, прийнявши наших спортсменів безкоштовно. Це багато країн світу це зробили. Це і Португалія, де були плавці, це і Італія, де були волейболісти, Польща, це Німеччина, багато Туреччина, багато країн світу прийняли спортсменів безкоштовно. На якомусь етапі, дуже довгому етапі, а потім надали великі знижки на розміщення, ну як то Туреччина, там по $25 розміщення з орендою спортивних споруд. Це дуже пільгові умови були для нашої підготовки. І ми дуже вдячні, що всі країни нам допомогли. І коли ми приїхали на Дефлімпіаду, то дуже всіх вразила наша єдність, наш патріотизм, наше прагнення до перемог. Перемог України. І ми дуже правильно сказав Владислав, це був наш фронт. І ми приїхали туди перемагати. Євгена, до речі, як зустрічали спортсменів, власне, ну, так би мовити, на арені? Чи була підтримка нашої України? Ну, можливо, там гімн український або прапори? Підтримка була велика, громадна. Коли виходили спортсмени збірної України на старт, с трибуны хлопали, сканували нам, ну, это самое, на пьедестале тоже и гимн играл, и все хлопали, стоя все приветствовали. Так даже в непосредственном общении подходили, желали удачи, все переживали за нас, и, как вот Елена Андреевна сказала, в плане подготовки нам непосредственно пловцам помогла страна Португалия, Федерация плавания Португалии, где мы находились практически 2 месяца. У них на базі безкоштовно. Тож, що підтримки, то дуже феноменальне, мабуть, багато наших співвітчизників бачили відкриття Дефлімпійських ігор. Це була сенсація, коли представники України вийшли на стадіон, то всі трибуни сканували, Україна стали з флагами, і це було не заплановано організаторами. Вони припинили церемонію для того, щоб народ Бразилії привітав Україну. Це було ну, дуже трогательно, дуже емоційно. Так, справді, я особисто дуже вражена. Наш ефірний час закінчився. Я дуже дякую вам, що завітали до нас сьогодні. В наших гостях сьогодні був 5-разовий призер Дефлімпійських ігор з плавання Владислав Кремляков. Також сьогодні в нас був головний тренер Дефлімпійської збірної з плавання Євген Сігалов та, власне, Олена Зайцева, начальниця Дніпропетровського регіонального центру «Інваспорт». Говорили про те, що тріумфатори Дефлімпійських ігор з Дніпропетровщини вже готуються до наступних всеукраїнських змагань. З вами був телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. Дякую, що були з нами.